Сьогодні Аркадію Вайнеру 91 рік. Родом він з Манівців, Красилівського району. Саме там, як розпочалася Друга світова війна, проживала його родина – мама, тато і п'ятеро братів і сестер. Аркадію було 15, коли на Поділля прийшли окупанти і зігнали людей в гетто. Кожен ранок перевірка, постройка. Ніхто не міг іти в строй. Того там вже розстрілювали і вивозили рядом. Аркадій Петрович розповів, йому двічі вдалося уникнути розстрілу, і він єдиний у своїй сім'ї пережив Голокост. Викопували там в Манівцях ями, великі братські ями, десь метрів 50, і шириною десь до 20 метрів, і почався розстріл. Хто попав під низ, того задушили. Я один із живих, яких розстріляли в селі Манівцях. Більше 8 тисяч бранців Проскурівського гетто розстріляли на місці, де тепер встановлений меморіал жертвам Голокосту, розповів менеджер з інформації благодійного фонду «Хесед Бешт» В'ячеслав Нагнибіда. Саме гетто налічувало приблизно 16 тисяч бранців, і їх у 42-му році розділили на дві рівні частини. Одних повели трошки далі по Вінницькій трасі і там розстріляли. Зараз могила знаходиться на території комунального підприємства. Ну і якраз остання частина гетто – це була розстріляна у Яру на цій місцевості. Тут поховано 8200 жертв Голокосту. Напередодні Всесвітнього дня пам'яті жертв Голокосту на місці поховання безневинних людей справили кадиш. Так у єврейського народу називається поминальна молитва. На могилу поклали каміння. В'ячеслав Нагнібида розповів, загалом за часи окупації в нашій області було розстріляно понад 150 тисяч євреїв. Поділля займає велику таку сегмент у загальній історії Голокосту України, тому що дійсно ця територія мала велику кількість євреїв до початку війни, і майже всі вони дійсно постраждали від рук окупантів і їх посібників. Ольга Нісмянова, Володимир Саприкін. Новини Поділля Центр.